вітаю всіх наших глядачів в ефірі «Телекур'єр». У студії новин для вас працюють Юлія Сенак та Галина Воротнікова. Залишайтеся з нами і побачите. 200 безпритульних собак стерилізовано і вакциновано у Запоріжжі завдяки волонтерському руху «Чотири лапи». Собак привозили к нам на місце базування мобільної клініки. Тут вже ветеринари проводили осмотр, операцію. Тут собаки знаходились на післяопераційній передержці і після цього їх повертали в прежнє місце обитання. Електронна карта містянина невдовзі з'явиться в Запоріжжі. В чому переваги та чи є недоліки? Починає від начислення туди субсидій, починає від того, що там будуть, скажімо так, обсчитываться действительно тот бесплатный проезд, который нашим людям положен по закону или по постановлениям Кабинета министров. Это, скажем, гарантия их получения этих льгот. Безкоштовні курси англійської мови відкрили в обласному центрі. Хто може скористатися нагодою? Заняття йдуть двічі на тиждень, і я вам можу сказати, що вони дуже сильно відрізняються від шкільних і за своїм змістом, і за своїм результатом. Події, що увійшли у світову історію, але осягнути які до кінця ми ще не змогли. Майдан, помаранчева революція, Євромайдан, революція гідності – це не просто події, це символи непокори і боротьби зі свавіллям. Це явища, до яких можна ставитися по-різному, але те, що вони змінили світосприйняття українців, беззаперечно. Про новітню історію України, свідками якої ми є, говорять сьогодні в відкритій студії разом з Оленою Сиваш. Маємо зв'язок з нашими колегами. Олено, вітаю. Вітаю, Юлія. 4 роки тому ще не було Небесної Сотні, не було втрати Криму, не було війни. Було бажання жити по-іншому, була віра і надія. Чи справдилися вони? Що маємо по 4 роках після Євромайдану? Чому навчили владу і чого навчилися самі? Як за цей час змінилися настрої і довіра суспільства? Адже, за даними соціологічного дослідження, на початок року найбільшою довірою серед українців користувалися церква, волонтери та Збройні сили, а найменшою – уряд і Верховна Рада. Яку ситуацію маємо на кінець року? Що з надбань Революції Гідності зберегли, а що втратили? Перед якими викликами, ризиками стоїмо сьогодні і як їх витримати? Ось такі глобальні питання сьогодні на порядку денному відкритій студії, я сподіваюся, за допомоги наших експертів і глядачів нам вдасться відшукати на них відповіді. Юлія. А над чим міркують сьогодні глядачі? У нас дуже коротке питання, але воно дуже важливе для нас. Що дав Майдан? 3 варіанти відповіді. Нам дуже важко було визначити саме 3 варіанти, оскільки цих варіантів могло б бути набагато більше, але все ж таки ми зупинились на ось таких 3 варіантах. Перший варіант. Майдан продемонстрував всьому світові, хто такі українці. Можна сказати, що він відкрив Україну. Другий варіант. Майдан дав старт новим перетворенням в країні і змінив самих українців. І третій варіант – дав дестабілізацію, війну і розбрат. Ось такі 3 варіанти. Будь ласка, долучайтесь до голосування. До речі, вже з цієї хвилини можна телефонувати. У відкритій студії я буду на вас чекати о 19:30. Юлія. Дякую, Олено. Вдалого вам ефіру, а ми продовжимо випуск. 346 призовників відправлено до військових частин Збройних сил та Нацгвардії України. Ще 144 новобранці мають стати до строкової служби до кінця листопада. Із плановим завданням обласний військовий комісаріат впорається. Один із основних напрямків осіннього призову – підготовка бійців, які під час служби будуть охороняти склади з боєприпасами та арсенали зброї. Солдатів-строковиків не відправлятимуть до зони АТО, якщо ті не виявлять бажання та не укладуть контракт. Натомість майже 12 тисяч призовників у регіоні не з'явилися до районних військкоматів. Нині їх розшукують, повідомив тимчасовий виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Мойко. За ухилення від строкової служби загрожує штраф до 300 гривень або до 3 років позбавлення волі. Традиционно, ну ви, мабуть, знаєте, що розиск хуже проходить в містах і выше процент розыска в сельской местности. Поэтому на фоне таких крупных административных центров, как Днепропетровск, Львов, Харьков, Киев, мы, конечно, выглядим лучше. У нас 490 план, а 509 – это уже людей, которые у нас подготовлены с учетом резерва.
У Запоріжжі завершується стерилізація та вакцинація безпритульних тварин, котру здійснює міжнародна зоозахисна організація «Чотири лапи». Згідно з трирічним планом міської програми, цьогоріч стерилізовано понад 200 чотирилапих. У наступному році кількість збільшать до 500. Стерилізація та вакцинація безпритульних тварин розпочалася у Запоріжжі наприкінці жовтня. Заздалегідь були визначені місця, де зафіксовано найбільше скупчення чотирилапих. Туди виїжджали ловці спільно із волонтерами. Собак хапали руками або застосовували анестезію. Потім собак привозили к нам на місце базування мобільної клініки. Тут вже ветеринари проводили осмотр, операцію. Тут собаки знаходились на післяопераційній передержці і після цього їх повертали в прежнє місце обитання. Время виходу з наркозу індивідуально для кожного животного. Обично це Спочатку грудня у Запоріжжі розпочне роботу спеціально обладнаний автомобіль для перевезення тварин. Після відлову чотирилапих вестимуть до ветеринарних клінік на безкоштовну стерилізацію і вакцинацію від сказу. На вухо кожної тварини кріпитимуть спеціальну бірку з номером, що буде зареєстрований у базі, а під шкірою – чіп із відомостями про опікуна чотирилапого. У нас люди самі привозять животних, які живуть десь у них на вулиці, бездомних. І вони заключають опікунський договор, в котором они обязуются дальше за этим животным наблюдать, присматривать. Після волонтерів із міжнародної організації «Чотири лапи» опікуватиметься безпритульними тваринами комунальне підприємство «Побутовик». Поки що бюджетні кошти виділятимуться на зарплатню для одного водія та двох ловців. Тоді як у сусідньому Дніпрі працюють 8 ловців. Під час відлову застосовувати медичні препарати та розраховувати правильні пропорції можуть тільки кваліфіковані ветеринари. У запорізькому побутовику таких фахівців немає, як і відповідної вакансії. Зарплата дуже маленька, є частні ветеринарні клініки, які також на більш високу ставку не можуть знайти собі ветеринарів. Тому комунальне підприємство в цьому питанні виявилося ще складніше, оскільки зарплата маленька, там, около, менше 5 тисяч. Та програма, яка на сьогоднішній день є в тій редакції, яка вона є, вона передбачає лише направлення тварин до ветеринарних клінік. Тобто, як такого нагляду ветеринара з комунального підприємства вона не передбачає. Ветеринара ми плануємо з наступного року все ж таки узяти. Виділення вакансій ветеринара на комунальному підприємстві «Побутових» за депутатами Запорізької міськради. Майбутнє починається сьогодні. Інтерактивні уроки з основ безпеки життєдіяльності провели запорізькі рятувальники для школярів. Як діяти у надзвичайних ситуаціях та надати першу долікарську допомогу – ази, що має знати кожен. Окрім того, дітям продемонстрували тонкощі роботи надзвичайників. 11-річний Сергій Квачов на початку листопада став свідком пожежі у Шевченківському районі між школою та дитсадком. Якщо б він разом із друзями своєчасно не зателефонував рятувальникам, могли б постраждати вихованці дошкільного закладу. Ми просто проходили мимо і там був пожар. Ми одразу позвонили 101 в пожарну і відійшли на розстояння від пожежі, і нікого не підпускали до пожежі. Якщо у мене така ж історія повториться, я вже не розтираюсь, буду знати, що робити. Більшість вибухонебезпечних предметів випадково знаходять звичайні громадяни, в тому числі діти, каже капітан служби цивільного захисту Олександр Юрковський. Щороку в області виявляють до 3000 одиниць вибухівки. Коли 4 роки тому у нас случилось таке неприємне збиття, як зона АТО, бойові дії на території нашої країни, коли я лично приїжджав в школу, діти не знали, що робити в случае обнаруження взрывоопасних предметів. Ну, єдиниці знали. Зараз, коли я задаю питання, куди дзвонити, що робити при обнаруженні, чого ні в коїм случае нельзя делать. Все діти знають чітко. Інтерактивна форма у спілкуванні з дітьми найбільш дієва. Своєрідний курс виживання дітям продемонстрували професійні пожежні, вибухотехніки та волонтери Червоного Хреста. Свідомість дитини – це як губка. Вона впитує корисну інформацію в себе і в будь-якій кризовій ситуації, коли навіть доросла людина не може знайти вихід, тому що виникає паніка, розгубленість, то у дитини вмикаються ті ділянки мозку, які відповідають за більш тривалу пам'ять. З початку року під час надзвичайних ситуацій загинули 9 дітей, 12 травмувалися. Тож основи безпеки життєдіяльності ніколи не бувають зайвими. Аби бути готовими до скрутних ситуацій та мати змогу врятуватися, коли більше нема на кого розраховувати. Про інші події далі коротко.
Запоріжжя засипало першим снігом. Про те, що в південних областях України очікується погіршення погодних умов, синоптики попереджали напередодні. Аби запобігти надзвичайним ситуаціям, на автошляхах області організовано цілодобове чергування диспетчерської служби, номери котрої зазначені на екрані. У режимі готовності майже 300 одиниць спецтехніки Запорізького облавтодору та служби автомобільних доріг. Чоловік влаштував стрілянину на очах у патрульних. Інцидент стався в обласному центрі біля прохідної одного з заводів на проспекті Соборному вночі 22 листопада. Постріли пролунали з автомобіля Mazda, котрий пізніше зупинили поліцейські. Під час поверхневої перевірки виявлено перероблений пістолет та гільзи. У багажнику деталі від різної зброї та два гарпуна. На місці події викликали слідчо-оперативну групу Комунарського райвідділу поліції, повідомляє прес-служба патрульної поліції Запоріжжя. Двоє запоріжців торгували наркотиками у столиці. Чоловіки 30 та 35 років перебували у складі злочинного угруповання, котре займалося розсилкою наркотиків поштовими посилками. Поліцейським вдалося розкрити схему, замовивши одну з партій заборонених речовин у підозрюваних. Їх затримали. У разі доведення протизаконної діяльності їм загрожує позбавлення волі на строк до 10 років із конфіскацією майна. Триває слідство, зазначає сайт газета ZPUA. Запорізькі суди потрапили до антирейтингу НАБУ. За інформацією відомства, в Заводському районному суді Запоріжжя та Вільнянському районному суді затримують розгляди антикорупційних справ. Загалом у 34 кримінальних провадженнях, в котрих детективи НАБУ завершили досудове розслідування. При цьому деякі справи знаходяться поза увагою служителів Феміди понад півтора роки, повідомляють в Національному антикорупційному бюро. Найбільший у світі казиловий сад знаходиться у Токмацькому районі Запорізької області, повідомляє громадське ТБ. Понад 11 тисяч дерев на 14 гектарах землі висадили в 2013 році. Цьогоріч із зібраного вперше врожаю виготовили першу партію продукції. Електронна карта містянина невдовзі з'явиться і у Запоріжжі. Подібними користуються в Києві, Дніпрі, Львові та Мукачеві. За її допомогою можна сплачувати за проїзд, комунальні та медичні послуги, отримувати субсидію та пільги. Окремі муніципальні карти створять для школярів і спортсменів. Муніципальна карта на вигляд нагадує звичну банківську, але буде персоніфікована. Міститиме чіп із даними та світлину власника. У Києві, наприклад, карта поєднує функції проїзного квитка, посвідчення особи та платіжного засобу. Згідно із міським проєктом «Карта Запоріжця», поки працюватиме тільки у соціальній сфері. Начиная от начисления туда субсидий, начиная от того, что там будет, скажем так, обсчитываться действительно тот бесплатный проезд, который нашим людям положен по закону или по постановлениям Кабинета министров, это, скажем, гарантия их получения этих льгот. Количество пластиковых карточек обычно в кошельке там, того или больного человека иногда зашкаливает. Вот и дисконтные карты, и всякие карты бонусные, и транспортные услуги. И питание в школе могут быть. Вот, где понятно, что зачем родителям давать деньги, например, ребенку, да, когда можно выдать там пластиковую карточку, ее ограничить, что она может быть только использоваться в том либо ином там учебном заведении. Аби система запрацювала у Запоріжжі, мало просто виготовити пластикові карти. Необхідно встановити спеціальні прилади зчитування. Один такий валідатор коштує близько 700 євро. Якщо питання, наприклад, питання в школах, да, у нас там обслуживаются подрядчиками. Значит, мы с большой долей вероятности будем их заставлять, скажем, ставить некие терминалы, которые будут считывать эти карты. Да. Если это в транспорте, то здесь возможно комбинированное решение. Да. Здесь может быть там, как частный инвестор, который будет там за свои деньги устанавливать, понятное дело, что это возможно. И более того, у нас были такие уже предложения со стороны частных инвесторов. Например, по такому пути практически пошли все города. Банк выдает карты горожанам того или иного города и реализует транспортное решение, устанавливая вместе с городом, я хочу подчеркнуть, да, развивает сеть терминалов, которая позволяет обслуживать. Город вместе со своими там какими-то ритейловыми структурами, аптеками, магазинами договорился, и житель расплачивается этой картой, он может получить эти скидки. Ну и ей можно рассчитаться в сети интернет дистанционно. Подібні карти працюють і в інших містах України – Львові, Чернігові, Чернівцях, Мукачеві, Ужгороді та Дніпрі. У Запоріжжі проєкт впроваджуватимуть із наступного року. Зовнішній вигляд та функціональні особливості карти Запоріжця обговорюватимуть під час сесії міської ради.
У кожної п'ятої українки після 30 років діагностують міому матки, а після 40 – у кожної третьої. Радикальний метод видалення пухлини ще п'ятирічної давнини, котрий призводив до неможливості завагітнити, канув у лету. Нині гінекологічне захворювання лікують за допомогою ангіографа та під місцевою анестезією. На тілі пацієнтки немає розрізів, і жінка може мати дітей. У запоріжанки Алли Рященко – міома матки. Дізнавшись про діагноз, із лікуванням вирішила не затягувати. Нині на операційному ліжку. Предложили мені зробити емболізацію вузла. Це більш щадящий, як мені об'яснили. Вот, зберігають, як для жінки, найголовніше, всі органи. І для мене ще найголовніше, що немає наркозу, наприклад. Симптоми матки – це зачастую це кровотечення, це симптоми здавлення в тазу. Не лечение, это нарушение качества жизни, это проблемы, трудности с беременностью. Ну и, так скажем, это рано или поздно может привести к большой операции по удалению органа. Процедуру здійснюють за допомогою ангіографа під місцевою анестезією. Тривалість від 15 до 40 хвилин. Середній вік пацієнту, яким поставили діагноз міома матки – 30-50 років. Выполняется маленький прокольчик на бедре, прокольчик диаметром 1 мм. Заводится тончайший катетер селективно в маточную артерию. Через катетер вводятся специальные частички, называются эмболы, которые перекрывают кровоток непосредственно в самом узле, который раньше вызвал эти проблемы. После такой процедуры вузол через 3-6 месяцев значно зменшується у розмірі, а протягом року зовсім зникає. Загалом у Запорізькій області міому матки діагностують у 70% жінок після 50 років, виліковують у 98% випадків. Безкоштовні курси з вивчення англійської мови відкрили в обласному центрі. Учасники – переселенці, учні з малозабезпечених родин, молоді з особливими потребами – отримали таку можливість завдяки програмі малих стипендій посольства США в Україні. Заняття розраховані на дворічний термін. Програма малих стипендій з вивчення англійської мови, окрім Запоріжжя, діє в населених пунктах області – Бердянську та Чернігівці. Перша двадцятка юних запоріжців, бажаючи поліпшити знання з англійською, розпочала заняття торік. Я замічаю, що мій англійський дуже улучшився, особливо розмовний язик. Також пройшло це стеснення, коли ти говориш з чоловіком іншої національності, з іншої сторони. І мені стало гораздо легше розуміти людей на англійському. Я можу тепер читати книги, я дивлюся фільми на англійському. Цьогорічні безкоштовні курси розпочалися 21 листопада. У групі – учні віком від 13 до 15 років із родин, які знаходяться у складних життєвих обставинах. У рамках програми спілкуються не тільки з запорізькими викладачами англійської, а й безпосередньо з носіями мови. На даний момент у нас заняття йдуть двічі на тиждень. І я вам можу сказати, що вони дуже сильно відрізняються від шкільних і за своїм змістом, і за своїм результатом. Я можу сказати, що ось та група, яка була набрана у нас минулого року, діти ці показують надзвичайний якісний прогрес у знанні англійської мови. Я в Запоріжжі вперше, щоб відкривати нову програму англійської мови. Називається Access English. І я дуже радий, що тут в Запоріжжі є нова група студентів, готові наполегливо навчатися і вивчати англійську мову. Вивчення англійської у рамках програми не обмежується суто лекційними заняттями. Під час літніх канікул другий рік поспіль буде проведена інтенсивна навчальна сесія на базі дитячого табору. Голубоводи з усієї України змагалися на Кіровоградщині, де відбулася щорічна виставка-ярмарок декоративних птахів. Оцінювали пернатих представники Федерації високольотного голубівництва України. Виставку відвідали наші колеги з Суспільного мовлення. Пан Микола з Умані розводить голубів 30 років. На конкурс привіз 16 та 17-річних білих павлінів. Ця порода голубів чоловіку найбільш до вподоби. Є голуби з меншими хвостами, у мене з більшими хвостами. Ну мені не нравляться, то я й виставив. Ну як виводити? Ну нічого нема нюансів. Несуть яйця, виводять голубенята через 21 день. Ну все тут закономірно. Треба просто любити природу.
Для зручності оцінки птахів розмістили у клітках в два ряди. Голуби, літуни навпроти декораційних. Загалом понад сотні птахів. Представлено венгерська, німецька, англійська порода. Виведенням декорацій займається дуже багато. Вона практично в останнє час стала дуже популярна. Ширина, повнота, рідкохвостий голуб, не рідкохвостий. От ми перед цим дивилися голуба. Голуба між пер'ями просвіти. Рідкохвостець називається. Максимальна кількість балів – 100. Головне у розведенні голубів – вивести породу чисто та правильно доглядати за птахами, розповідають експерти. Унікальність в будь-якому випадку всіх голубів, от іменно декорації, це те, що це красота. Кожна порода має свою чистоту. У кожної породи є своя структура. Скільки пір'їв повинно бути, скільки підпірок повинен бути. Все це ну, як, сказується на її екстер'єрі. Виставку-конкурс проводять вчетверте. Цьогоріч учасників 60. Приїхали з різних куточків України. Поки їх птахів оцінюють судді, самі торгують на ярмарку. Попугайчики, вовна. У мене вже клеточка пуста, а вдруга ще закінчується тільки. Люди беруть. Ми не дорого. Ми опустили ціну на 80 гривень. Четвертий раз вивожу селезней і уточек. Охотничая утка. Крякуха називається в нас в народі. І я вам скажу, її беруть тут доволі таки активно. Містяни переважно купують декоративних птахів чи папуг. Голуби користуються популярністю у голубоводів. Їх беруть для виведення порід. Організатор говорить, нині в Україні ярмарків з продажу птахів багато, а от виставок конкурсів бракує. Ми так можемо собі, так сказати, дозволити приміщення предоставити і произвести оцінку, тобто запросити суддів. Чому так? Тому що ми входимо в Федерацію високольотного голубівництва безкружного. Їдуть до нас, да, бо ми знаходимося у центрі України. На цьому все. Приємного вам вечора. І до зустрічі у наступному випуску «Телекур'єра».